Переповнений зал, щирі емоції та море українських слів. У Хмельницькому відбувся концерт Оксани Білозір «Народжена Україною». Повний зал шанувальників української пісні аплодував стоячи, адже слова знаної виконавиці зачепили кожного присутнього. Дуже багато приємних і спогадів, і на майбутнє дуже-дуже-дуже сподобалося, дуже було приємно. Під час війни от такий заряд отримати оптимізму і віри в майбутнє України – це дуже класно. Вона молодець, вона сильний спікер, ви бачили, як вона може людей от так запалити. Дуже сильно сподобалось через те, що пані Оксана несе дуже таку проукраїнську таку душу, вона дуже сильно за наших воїнів і багато згадує. Взагалі, дуже класний концерт, дуже сподобалось. Постать Оксани Білозір – це яскраве підтвердження відомої істини про те, що легендарний шлях дістається людям, які впевнено пов'язали своє життя з долею своєї країни та своєї нації. Коли слово і підкріплене піснею, і особливо, якщо ви помітили, я намагалася дати оптимістичну пісню. Тому що нам треба посміхатися, нам треба бачити одне одного, нам треба радіти при зустрічі одне одного. Бо це дає нам розуміння, що я не одна, ти не одна, нас багато. І насправді ми дуже потужно боремося, весь світ дійсно здивований. В залі були військові, матері героїні, дружини і діти наших воїнів, волонтери, педагоги. Частину коштів від продажів квитків народна артистка України перерахує на потреби Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення благодійні концерти стали доброю традицією. Наприкінці минулого року лірику Оксани Білозір вже чули у Хмельницькому. В організації заходів завжди сприяє депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко. Я дуже вдячна «Епіцентру», тому що вони мотивують людей. Я розумію, що багато з тих людей, можливо, би і не прийшли на концерт, тому що вони зайняті собою, вони зайняті своїми проблемами, кругом купа нещастя, і воно тебе вибиває з колії. Але коли тебе організували, і ти прийшла, чи ти прийшов, я просто переконана, що ці люди пішли додому щасливими. Додає, у своєму репертуарі має чимало переможних пісень і обіцяє, що після перемоги України обов'язково їх почують у Хмельницькому на наступному концерті. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».